Аварія трапилася 9 жовтня вночі. Водій автомобіля Kia Magentis, рухаючись автодорогою в селі Порохова, збив 19-річного жителя села Романа Бурчука. Від отриманих в результаті ДТП травм хлопець помер у лікарні. 8 грудня Бучицьким районним судом підозрюваному в ДТП було обрано запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави до вироку суду. Захисники підозрюваного подали скаргу в апеляційний суд Тернопільської області щодо зміни запобіжного заходу. Засідання суду мало відбутися 20 грудня, проте через відсутність позивачів захисники винуватця Олександра Яворівського і Володимира Рубінського, судовий розгляд апеляційної скарги перенесли на 26 грудня. Батько потерпілого впевнений, адвокати підозрюваного навмисне затягують справу. Він найняв дуже дорогих адвокатів, вже слідуючих, перед тим не був один адвокат, він його не задовольняв, найняли дорогих адвокатів, які все перекручують, повністю все, тягнуть час. Я вже казав, що в Бучичі було засідання 3 дні тільки про запобіжний захід. Адвокат потерпілого каже, сторона підозрюваного ухиляється від належного виконання процесуальних обов'язків, через що розгляд справи й затягують. Сторона потерпілого виконала усі дії для того, щоб ознайомитися з ними. Ми взагалі виконали будь-які процесуальні свої обов'язки в цьому напрямку. А от сторона обвинувачена, тобто сторона захисту, ухиляється від виконання належного своїх процесуальних обов'язків, на мою думку. Роблять все для того, щоб максимально затягнути розгляд досудове розслідування, ознайомлення з матеріалами. Я не розумію одного, 2 адвоката і жодному не вийшло приїхати, в той час як сторони потерпілих приїхала тьма народу. Аби дізнатися позицію захисту підозрюваного, ми зателефонували до адвоката Володимира Рубінського, який відповів, що не розголошуватиме деталі справи і не коментуватиме її перебіг. Односельчани загиблого ДТП Романа Бурчука перебігом справи не задоволені. За їхніми словами, розгляд навмисне затягують, аби виправдати підозрюваного. Ми вимагаємо справедливого суду. Ми 3 дні в Бучицькому районі, він наймив цей просто одного сина забрав батька. Він наймив адвокатів, це не адвокати, а машина, розумієте? Я просто не можу говорити. Ми 3 дні там сиділи, приїхали сюди і апеляцію відмінили. Свідків є багато, але все зроблено так, що їх ніхто або не слухає, або перекручує всі їхні свідчення. Просто зробили, роблять наоборот, що винним ту людину, яку вбили. Нас буде ще більше. Нас нині приїхало 2 автобуси, нас буде 4-6 автобусів. Ми вийдемо цілим селом за справедливість. Нагадаю, судовий розгляд апеляційної скарги перенесли на 26 грудня. Односельчани, які вимагають справедливого вироку суду щодо винуватця ДТП, обіцяють, якщо засідання й надалі відкладатимуть, то перекриють дороги у Бучачі і Тернополі. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.